Робила в Вінниці? Чи у Вінниці, так. Да, я робила в воєнному госпіталі. І він мене туди завів, бо я боялася йти на операцію, а завдяки йому, що він настояв на тому, що треба зробити і треба, щоб я ходила. Я йому дуже вдячна. Ходити ще років 50. Я йому дуже щиро вдячна. І вдячні всі мої, всі рідні, діти, всі вдячні. Як зараз почувається? Бачу, ви на своїх ногах прийшли, правильно? Так, я прийшла на своїх ногах. От. Бажаю йому теж здоров'я, його родині. І щастя, і благополуччя. Як вас звати? Представтесь, будь ласка. Мене Клариса Павлівна. Дякуємо.